розтлумачити нам. Не розумію, чим викликаний цей ажіотаж навколо обмежень. Я вже говорив, є на Україні закон про міліційну підготовку та мобілізацію. Стаття 22 – це є обов'язки громадян щодо міліційної підготовки та мобілізації. Частиною 6 статті 22 передбачено. Громадянам, які перебувають на військовому обліку, з моменту оголошення мобілізації забороняється зміна місця проживання без дозволу відповідних посадових осіб. Тому звідки взявся цей ажіотаж, я теж не розумію. Тобто за тільки випадку мобілізації? Однозначно. А яке прохання було? Там було оголошено, що спільне прохання від обласної адміністрації і обласної військкомати? Ми з Яном Богдановичем обговорювали дане питання і, в принципі, висловлювали такі пропозиції, що можливо надати такі пропозиції, щоб дійсно це пункт цієї статті, щоб він дійсно був дієвим. А в чому суть пропозиції? Який це може? Пропозиції суть в тому, що, кажу, нічого нового ми не продумуємо. Розумієте? Раніше так і було, коли людина перепрописувалася, міняла місце проживання, вона повинна була на протязі 7-денний термін повідомити про зміну місця проживання. Одним словом, сама процедура, ви, мабуть, всі пам'ятаєте, як раніше було, була приписка, а зараз є реєстрація. Скажімо, ми десь втратили цей контроль, у нас на сьогоднішній день дійсно проблема, ви тільки що почули. 7,5 тисяч людей не явилися пройти медкомісії. Ніхто їх не забирає у зону АТО. Це люди, які, скажімо, призивалися і передбачалися служити, готуватися до, не дай Бог, чогось. Вони повинні були рік пройти навчання, службу. Хтось на кордоні, хтось в внутрішніх військах, хтось, скажімо, в других військах, тут же, на території, де не проводяться події ніякі. Але маємо те, що маємо. Скажу відверто, ну, не в обіду сказано, скажімо, я не маю права такого говорити, але ми десь дуже багато на цьому загострюємо і десь розвиваємо негативну думку про армію, про наші плани в державі щодо АТО. І люди втрачають десь віру, прочитавши в засобах масової інформації в одному місці, в другому, в третьому, півправду або зовсім неправду. Лякаються йти, просто комісію пройти. Ми маємо проблеми навіть по створенню загонів самооборони, де людина просто боїться написати елементарну заяву. Це теж є проблема. Тут є теж проблема. Що стосується обмеження прав, ну, ви ж розумієте, воно могло появитися дуже просто. Є ціла низка законів, які виписують, як буде відбуватися управління економікою, управління військами, управління всім комплексом області. І є, звичайно, прописане в законі на випадок війни чи військового стану і обмеження. Безумовно, що тоді буде обмежено виїзд за рубіж, пересування і так далі в якійсь мірі. Ми тоді всі будемо обмежені в чомусь. Ви погоджуєтесь? Я думаю, що тут зрозуміло. В даному випадку і може бути, що оцей момент попав у пресу і став предметом обговорення. Але на сьогоднішній день немає зовсім підстав говорити про те, що робиться чи, наприклад, готуються якісь заходи, які будуть обмежувати пересування, чи обмежувати там, скажімо, майбутніх військовослужбовців, чи сьогоднішніх військовослужбовців. Все йде в режимі в тому, що йшов. Так що, будь ласка, я би хотів все-таки від вас такої правильної все-таки відповіді на багато питань, які сьогодні ми боремося з ними і не можемо, якщо чесно, до кінця розв'язати. Оце перше мобілізація. Чи, будь ласка, якщо людина, це четверта хвиля, і людина хоче поїхати за кордон, і вона так само повинна буде брати дозвіл в військкоматі? Прошу повторити ще раз, якщо. Ну, я так зрозуміла, що цей ажіотаж створений на рахунок того, що чи може людина виїжджати за кордон, чи не може, навіть туристично. Вона може їхати і так далі. Ми спостерігаємо по міграційній службі, що досить такий
сплеск, поява бажання великого виїхати за кордон. Це теж нас десь насторожує, але на сьогоднішній день немає обмежень. Людина може люба піти, оформити документи, поїхати за кордон, повернутися, знову поїхати. Немає ніяких обмежень, це 100%. Але дозвіл треба брати військкоматі чи ні? Для того, щоб ви... У випадку, якщо ви являєтеся на сьогоднішній день призовником, і ви зобов'язані були пройти медкомісію, правильно я вважаю? Військовозобов'язаний чи призовником, так? Так. Сьогодні ви чули, що ми повинні були провести медкомісії, провести обстеження 13 тисяч людей. І коли на сьогоднішній день 7500 десь ухиляється, що ми можемо думати і гадати? Безпосередньо. Скажіть, будь ласка, чітко, військовослужбовці і військовозобов'язані повинні брати військкоматі дозвіл? Ні, військовослужбовці, вони правильно розуміють, військовослужбовці – це є військовослужбовці. А військовослужбовці? Військовозобов'язані. І призовники. Під час проведення, написано, під час проведення мобілізації. Зараз ніхто нікого ніде не обмежує, ніяких дозволів не потрібно. Навіть ті, які вже мають повістки, але їх не обмежують. Ті, які мають повістки, повістки, які хто має повістки? З'явитися військкомат. Вони мали повістки на час проведення призову. Призов закінчився 30 листопада. Все. Тепер наступний раз ми їх будемо шукати тільки тоді, коли на наступний призов. На вісні. Тобто під час наступного призову вони можуть доїхати тільки за дозволом військкомату. Це якщо приймуть на рівні міністерства вашу пропозицію. Чи такі закони тут діє? Він і діє. Ми хочемо розібратися, щоб правильно питати. Може, пане Андрій, скажіть, будь ласка, а чи були випадки, що військкомату перша, друга, третя хвилі мобілізації давали повістки чи мобілізовували людей, які були в той час за кордоном? Якщо так, то як часто таке було? Або що люди тікали за кордон, коли їм приходила повістка? Люди тікали за кордон, коли приходила повістка. Вибачте, повістку людей, які є за кордоном, ми включити не можемо. А люди тікали за кордон. Я вам скажу більше. Було таке в Тереболянському районі, коли, знаєте, ми зараз призвали дуже багато людей, всі вони, в принципі, і ваші знайомі, товариші. От, є такі товариші з кожного села, з наших районних військових комісаріатів. І десь хтось знав, що мають прийти всього-навсього, вручати повістки. За ніч виїхало все чоловіче населення села. Розумієте? За ніч пропало, так, прийшли одні жінки, вибачте, старші люди і діти. Це тільки для того, щоб не отримати повістки. Як ви думаєте, чому така ситуація? Тому що... Ну, настільки ми патріоти, напевно, настільки говоримо. Суть вашої пропозиції на випадок мобілізації, можете просто озвучити це прохання? Випадок мобілізації не пропозиція, чи є закон. На випадок мобілізації виїзд про зміна місця проживання, точніше, проводиться тільки, повинно проводитися дозволу керівника військового органу. Залежить від того людини, хто де стоїть, хто стоїть на обліку Служби безпеки, на Службі безпеки, хто стоїть на обліку військового комісаріату, на військового комісаріату. Ще раз, на випадок мобілізації. Що загрожує порушникам? Штраф чи? Даний час штраф. В яких розмірах? До 30 неоподаткованих мінімумів. І, пане Андрій, ви зверталися з цим проханням спільно від адміністрації, наскільки зрозумів? Ми не зверталися, ми обговорювали це питання. Ми хотіли обговорити, ми обговорювали це питання стосовно того, як далі жити, як далі, якщо буде четверта хвиля, як її робити, як її поводити. Як? Я вам ще раз пояснюю. У нас була така пропозиція, що вернутися до того, що було раніше. Раніше, коли людина перепрописувалася, вона проходила військовий комісаріат, і це, в принципі, її обов'язок. На протязі 7 днів вона повідомляла про зміну місця проживання. Всього-навсього. Ніхто її не обмежував, ніхто її нам не затримував, не випускав. Просто у нас є облікова картка військовозобов'язана, в обліковій карті зробилася зміна місця проживання. Все. Ми знали військовий комісаріат, де шукати цю людину в випадок, якщо вона буде потрібна для збройних сил. А зараз це не робить? Зараз це, на жаль, не робиться. Тобто просто реєстрація... Я вам доповню. Безумовно, ми обговорюємо ці питання. Ви ж розумієте, це досить серйозна проблематика. На сьогоднішній день є пропозиція повернути всі райцентри військомати. Зараз працюємо над цим. Ми сьогодні
вивчаємо все-таки законодавчо, було закріплено, що цю нішу, що цю роботу повинні були виконувати місцеві органи самоврядування. Ви пам'ятаєте, коли була паспортний стіл, була людина, яка відповідала, реєструвала, заставляла показати військовий білет і заставляла піти відмітитись і так далі. Тобто ці функції були покладені, вони десь з часом стерлися і сьогодні крайніх немає. Були начальники військово-облікових столів, я бачу, да. Богдан Речевич. Розумієте, в кожній селищній раді були начальники військово-облікових столів, які займалися іменно чисто військово-зобов'язаним, військовим обліком. Вони робили постійно звірки з військовими комісаріатами. Вони робили, ніше повідомляли про зміну місця проживання, про зміну місця перебування. Зараз, на жаль, таких людей практично не залишилося. Начальників військово-облікових столів, на жаль, вже немає. Скажіть, будь ласка, з цією пропозицією до відновлення от, відзначення в військкоматі, ви до кого зверталися? Ми ще не зверталися, ми обговорювали дане питання. А коли плануєте звернутися? Чи я до 4-го? Ні, звичайно, там цього року це все буде. Ми виложимо, да, ми цього року будемо просити, але ви ж не забувайте, відновити військкомат, це тепер треба передбачити в бюджеті кошти. Там жуть люди, зараз доплату треба платити, треба, мабуть, повернути приміщення і так далі. Це є досить така серйозна громадська робота. У нас вже сьогодні з військкоматами, навіть тими, є проблема. Чому проблема? Хлопці всі воєнкоми, які очолювали міжрайонні, вони всі в АТО. Правильно? Так. У нас сьогодні і керівник обласного воєнкомата Катинський теж в АТО. Тобто питань багато. І ще багато інших, ми їх обговорюємо, але є речі, що можна про що вже нині говорити, а що не можна. Ви самі вже це розумієте. Скажіть, будь ласка, а під час попередніх призовів зверталися до вас люди з дозволом виїхати за кордон? Ні, звичайно. Тож не треба. А чи не треба було? Закон був і раніше такий же сам. Розумієте? Просто але люди його не виконують. Звернення підтверджувати. Звісно. І ще, а якщо військкомат дає дозвіл, то на підставі чого? Тобто, ну, не каже, що я їду відпочивати, так? Якщо бракує людина, і ми бачимо, що вона не потрібна в даний час, будь ласка, ми не будемо мати нічого проти. Хоча, скажімо так, що встановлено якогось документа, типу довідки чи чогось на даний час ще не придумали, такого немає. На підставі чого? Так, механізму немає поки. А в тому все проблема. І ще означте коло військовозобов'язаних. Військовозобов'язані? Ну, в даний час зараз пройшли зміни до закону. Це люди від 18-річного до 60-річного віку. Але закон, знаєте, зворотньої дії немає. Люди, які виключені згідно старих законодавчих норм, які виключені з військового обліку, за досягненням граничного віку. Раніше граничний вік був для рядового складу 40 років, сержантський, старшинський склад 45 років. Молодший офіцерський склад 50 років, старший офіцерський склад 55 і 60 років, генеральський склад 65 років. А зараз, згідно нових норм, віковий ценз піднятий всім практично до 60-річного віку, крім генералів. Але люди вже які виключені з обліку, от зараз ми проводимо роботу щодо їх, пробуємо переконати в тому, щоб вони стали знову ж таки на військовий облік і до 60-річного віку пробували на військовому облік. Але це знову ж таки це тільки за їхньою згодою. Бо чому це зроблено? Тому що дуже багато людей 50-55-річного віку приходили, які хотіли і мали можливість, і були здорові люди, які хотіли захищати батьківщину. Але, на жаль, ми не могли їх призвати і офіційно Збройні Сили, тому що їх вік не відповідав законодавчим нормам. Якщо зараз такі люди будуть, будь ласка, ми раді всіх бачити, поставимо на облік і будемо проводити з вами роботу. Перш за все, по комплектуванню загонів оборони, які створюються у всіх районах, і в місті Тернополі. Ви так і не відповіли.